Дівчата, дивіться, вже декілька квітів розцвіло. Очевидно, це був найперший. Учениці 10 класу Ангелівської школи показують шкільні теплиці. Софія Осух каже, висадили крокуси, щоб привернути увагу людей до проблеми знищення рідкісних видів рослин. Біля мого села є національний заповідник Медобори, і там є рідкісні рослини, а саме є першоцвіти. І ми з дівчатами часто є свідками того, як люди зривають їх і везуть там в Тернопіль, наприклад, в Збереж і продають. І ми хотіли якось цьому запобігти. 15-річна Вікторія Ханас каже, після уроків разом з однокласниками приходять підливати квіти. Дівчина розповідає, де навчилися доглядати за крокусами. Ми були запрошували експерта, який нам всьому цьому допомагав, тобто він має певний досвід. І для початку так, ми викопували рів довжини 25 сантиметрів. Потім ми засипали дренажем, потім ще раз засипали землею і тоді ми вже засаджали крокуси. Доглядати за рослинами дітям допомагає екологиня Юлія Цідило. Жінка розповіла, який сорт обрали для висадки. Проблема зникнення шафрану гейфелево є в тому, що серед усієї родини крокусів ця квітка є найбільшою. І вона користується великою популярністю серед флористів. Вони занесені до Червоної книги України як неоцінений вид, тому що популяція різко знижує свою кількість через забір на букети і флористичні якісь декоративні елементи. Директорка Ангелівської школи Наталя Романяк розповідає, з цим проєктом школярі перемогли на конкурсі дитячого фонду ЮНІСЕФ. На реалізацію отримали з фонду 50 тисяч гривень. На них, каже жінка, облаштували дві теплиці. Наразі ми плануємо трошки розповсюдити між по громаді цибулини крокусу, щоб все ж таки крокус він занесений в Червону книгу України, але ми будемо вирощувати їх щороку і будемо розповсюджувати, і на кожному подвір'ї, надіємося, будуть цвісти ті чарівні квіти, первоцвіти. Леся Придоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.